вітання усім глядачам телепроекту «Лінія здоров'я». Моїм гостем сьогодні є Ігор Анатолійович Матковський, головний лікар Вінницького обласного центру боротьби та профілактики ВІЛ-СНІД. Вітаю вас, Ігор Анатолійович, у нашій студії. Доброго здоров'я. Сьогодні центр, який ви очолюєте, один з кращих у нашій державі. Цьому сприяє стратегічний стиль вашого керівництва, розвиток тих інновацій, які присутні в центрі, і, звісно ж, командний дух в роботі. Як вдається це все акумулювати для того, аби бути в числі кращих? Вперше, це, напевне, це щоденна праця. Це абсолютно правда. Друге, це поштучний, якщо можна так сказати, підбір кадрів, або, як ви сказали, слово «команда». Тобто в мене насправді дійсно працюють не штатні працівники, а команда однодумців. Не останнє місце займає і, до речі, розуміння керівництва і фінансова допомога. І через то от такий, скажімо так, оце таке поєднання складових, і воно, напевне, дає результат. І все ж таки, я, наприклад, більше, я людина, якщо от мене характеризувати, то я менш процесна людина. Я людина, яка налаштована на результат. І мені потрібен результат, не зовсім будь-якою ціною, але переважно, будь-якою ціною, щоб був позитивний результат, який працює для людей. Результат – це щоденна робота. Це робота тих фахівців вашого центру, які реально над можливостями своїми іноді виконують найвищу місію лікарську. А скільки сьогодні в штаті вашому працює фахівців? Адже обслуговуєте не тільки пацієнтів нашого регіону, але й з інших. Так, якщо по штатному розпису, то у нас трішки більше 100 посад. Десь третина – це лікарські посади, ще половина – це середній медичний персонал і, звичайно, інший персонал, який забезпечує функціонування центру. І дійсно, ми обслуговуємо пацієнтів з ВІЛ-інфекцією не тільки з нашого регіону, але, скажімо так, на жаль або на щастя, але приїжджають пацієнти з інших регіонів, і ми надаємо хоча б всю допомогу ми не можемо забезпечувати, тому що все ж таки включаються фінансові відносини в таких випадках. Але максимально ми допомагаємо, а і оця слава, вона розповсюджується надалі. І, виходить, один сказав іншому, і таким чином, звичайно, приходиться це робити. Але, крім цього, я можу сказати, що наша клініка забезпечує медичними послугами не тільки пацієнтів з ВІЛ-інфекцією, але в тому числі і без ВІЛ-інфекції. От ви кажете, слава вже працює задля того, аби стати рушієм розвитку центру і все більше викликати довіру тих людей, які до вас звертаються реально, як в останню інстанцію надії. Ігор Анатолійович, чи є сьогодні підтримка держави? Не можу це питання не поставити, адже ваші колеги, які бувають у цій студії, в телепроєкті «Лінія здоров'я», кажуть, що державні програми, як такі, давно перестали існувати. Як у вас з цим? Я скажу, що якщо брати загальнодержавні програми, то на сьогоднішній день фактично фінансуються як загальнодержавні. Це дві програми. Це скорочена назва профілактики туберкульозу і так само програма профілактики ВІЛ-інфекції СНІДу. Хоча я вам скажу, якщо брати як програмний компонент, то фактично загальнодержавно, то воно фінансується два напрямки, а саме ліки, тобто антиретровірусні препарати. І я вам скажу, в Вінницької області на сьогоднішній день вже майже 2000 пацієнтів отримують антиретровірусне пожиттєве щоденне лікування. І друге направлення – це лабораторний моніторинг, і це те, що стосується тестування на ВІЛ, тестування на вірусну навантаженість, тобто наш лабораторний напрямок. Але якщо говорити загалом як програмний компонент, то, на жаль, не всі компоненти на сьогоднішній день загальнодержавно фінансуються. І немалий компонент, я вам хочу сказати, загальнодержавний, і як частина це нашої обласної програми щодо здоров'я вінничан, і там є дуже великий потужний розділ, який стосується профілактики ВІЛ-інфекції СНІДу. І я вам скажу, так само фінансові вливання відбуваються. І там не тільки, я можу сказати, медикаменти та Т-системи, а там в тому числі і видатки, які заплановані і які реалізуються на укріплення матеріально-технічної бази. Тобто без матеріально-технічної бази, звичайно, дуже важко на сьогоднішній день працювати, і в тому числі включаючи високі технології, які сьогодні є в світі.
Дуже багато говорять про те, що суспільство донині нетолерантне до людей, які хворіють ВІЛ-СНІДом. Чи можете казати, що нині тенденція, на щастя, змінюється або ж, на жаль, залишається такою ж? Тенденція змінюється. Вона змінюється на полегшення, на пом'якшення відношення до цієї проблеми, до ВІЛ-інфекції СНІДу. Ну, скажімо так, за 23 роки я можу достеменно сказати те, що я бачу, і в тому числі по відношенню до наших клієнтів, до наших пацієнтів, набагато спокійніше, скажімо так, загалом українці ставляться до цього. І трошки вже спокійніше ставляться до цього саме головна, скажімо так, спільнота, яка все ж таки стигматизуючи відносилася до цих пацієнтів, саме медична спільнота. Тобто сьогодні для нас абсолютно нормально, коли медичні працівники, в першу чергу лікарі будь-якого фаху, будь-якої лікарні нашого регіону забезпечують медичні послуги самого різного гатунку, да, і в тому числі включаючи оперативні втручання. Тобто все набагато спокійніше, скажімо так, в робочому порядку. Отак воно сьогодні у нас відбувається. Трансплацентарно від матері до плода, також при пораненні під час безпосередньо пологів. Безпосередньо найчастіше це статевим шляхом, при переливанні крові, під час того, як здають кров на донорство. Ну і взагалі вірус потрапляє, йому потрібні вхідні ворота, йому потрібна рана. Тобто, якщо, наприклад, я просто потисну руку хворому, я від цього не захворію. Я захворію, якщо в мене буде рана, в нього буде рана. І, власне, через кров цей вірус потрапить до мене. Перший шлях – це через пологові органи, другий шлях – це воздушно-капельний, і третій шлях – це через шкіру. Переливання крові – раз, від матері до дитини – два, і статевим путем – три. Ну, цих людей треба лікувати, до них лагідно відноситись і поважати в обществі. Їх і відсторонюють, цих людей, їх бояться. От. З ними не хочуть спілкуватися, це ж воно і так і є. А хоча, якщо розібратись, вони ж такі самі люди, але тільки інфіковані. От. А при спілкуванні вони ж ніякого вреда абсолютно нічого не наносять тій чи іншій людині. Як би далеко ми не йшли, все рівно суспільство здебільшого цурається таких людей. Вони чомусь їх бояться, хоча якби це відкрита інформація, як цим заразитися. Це неправильно. Нас багато що не приймають, ви самі знаєте, бо ми такі були навчені, що в нас немає інвалідів, в нас немає хворих, ми всі здорові, а ті всі десь на задворках. Так що наше суспільство ще не готове приймати їх. Вони окремо, ми окремо. Інфікована людина ніколи не буде повноцінним на всі 100% громадянином, тому що завжди буде настороженість в будь-якому випадку. Це на підсвідомості, це швидше на якомусь рівні. От знаєте, як діти приймають людей, які відрізняються від них, від нормальної поведінки, завжди є якась настороженість. Настороженість буде. Тобто 100% ніколи не буде прийняття. Але прийняття для того, щоб ці люди могли нормально жити і функціонувати в суспільстві, мені здається, можливо. Центр боротьби та профілактики з ВІЛ-СНІДом працює в режимі такого клініки закритого циклу, так? Тобто, так. Потрапляючи до вас, пацієнт не змушений десь інде шукати можливості здати аналізи, перевірити, діагностуватися і, що важливо, пролікуватися. Давайте поговоримо про це і про аспект анонімності як такий. Якщо ми будемо говорити про слово анонімність, то я вам скажу, тобто тут можливий тільки один варіант. Да? Тобто людина анонімно, без персоніфікації даних, може що? Здати аналіз на ВІЛ і отримати свій там позитивний або негативний результат. Да? Тобто антитіла до ВІЛ виявлені або не виявлені. Все. На цьому якби анонімність вона не передбачена. Подальші кроки анонімно не передбачена. Да? Тобто все інше, це людина має персоніфікувати свою особу, але тут включається інакший механізм, який називається конфіденційність. Ця інформація більше нікуди не передається, і вона фактично замикається в нашій медичній інформаційній системі. І далі вже воно відслідковується, моніторинг цього нашого пацієнта, нашого клієнта, отримувача послуг, через цю програму. Тобто МІС-ВІЛ вона називається, медична інформаційна система. І в рамках цього тоді людина абсолютно отримує весь перелік, весь комплекс, який може бути.
Не буду говорити, що прямо все у нас так безкоштовно або всі послуги можемо забезпечити, але дійсно переважна кількість послуг вона отримується в режимі єдиного вікна, скажімо так. Тобто максимальна кількість фахівців зібрана в центрі саме для того, щоб не було розпорошення і не було, скажімо так, гри у футбол нашими пацієнтами, нашими клієнтами. З одного боку, розумієте, це якби зроблено з гуманітарних, скажімо так, питань, але я вам скажу, воно більше з інших питань. Тобто, чим більше фахівців в одному місці зібрано, тим швидше можна встановити або запідозрити ті або інші проблеми зі здоров'ям, да, інші діагнози. І це скорочує терміни щодо надання медичних послуг. От в тому та і ця вся комплексність послуг, вона в першу чергу направлена на це. І виходить, якщо раніше процес тривав, ну, скажімо так, міг тривати кілька місяців від виявлення людини, постановка під медичний нагляд, виявлення одних проблем, інших проблем зі здоров'ям і потім вже отримання антиретровірусної терапії, то сьогодні я можу сказати, звичайно, змінились клінічні протоколи, підходи до цього високої науки. Але сьогодні фактично отримання лікування вже може відбутися на другий-третій візит пацієнта до нашої клініки, тобто на протязі 2-3 тижнів. А раніше це могло тривати місяцями. Місяцями. Ігор Анатолійович, а як в законодавчому полі? От, власне, давайте таку розглянемо ситуацію. В людини виявили ВІЛ-інфекцію. От ви кажете про конфіденційність. Так. Чи є тут в законодавчому полі астигма того, що ви повинні повідомити підприємство, де працює, або ж фірму, де працює ця людина, про те, що от наявна така ВІЛ-інфекція в співробітника? У співробітників. Значить, насправді, згідно законодавства, тобто у нас все тут знаходиться в законодавчому полі і в полі кримінального кодексу. Я вам скажу, є тільки два випадки, згідно яких ми можемо розголосити інформацію. Це перше. І саме головне, це письмова заява клієнта, прошу надати інформацію туди-то і таке інше. Да, такі випадки є. Тобто, наприклад, людина хоче отримати у нас довідку і передати цю довідку, наприклад, в заклади юриспруденції, тобто на суд або ще інакше. І другий випадок – це якщо є у нас рішення суду, що в рамках якогось розслідування або якогось, я не знаю, якогось позову і таке інше, да, просимо надати інформацію на конкретну особу. Тобто сьогодні неможливо отримати інформацію, ну і фактично ніколи не було можливо отримати інформацію, наприклад, дайте нам базу даних або ще щось. Ні, це виключено. Все. Тобто два випадки, в яких юридично ми сьогодні можемо дати. Так що і про це знають співробітники, медичні працівники, як нашого закладу, так і, в принципі, медичної спільноти області. Є ще один можливий випадок – це коли людина знаходиться зовсім в вкрай важкому клінічному стані, і тоді ми можемо обмінятися інформацією з лікарем, який безпосередньо забезпечує медичні послуги, і який безпосередньо може впливати на що? На діагноз або на лікування цього пацієнта. Все інше ми навіть не можемо повідомити близьких і в тому числі статевих партнерів. Ну, я не беру зараз таку категорію, як діти або там батьки і опікуни. Тобто вся відповідальність за недугу лягає на плечі людини, яка, звичайно, на жаль, є носієм цієї інфекції. Ігор Анатолійович, за сухими цифрами статистики, особливо в центрі, який ви очолюєте, життєві долі і, напевне, що такі драматичні долі. Чи можете сказати, що сьогодні ВІЛ-інфекція як така у нас в області має статус такої, що не збільшується, або ж навпаки? Ви знаєте, я продивлявся знову статистику і можу сказати за останні, наприклад, 3 роки, тобто поступовий зріст нових випадків виявлення ВІЛ-інфекції. Тобто це орієнтовно плюс 10% кожного року. І така тенденція, точно така ж, вона відбувається от станом на сьогоднішній день, тобто за 9 місяців, я вже теж аналізував епідеміологію, це ні про що не говорить. Це не говорить про те, що у нас там більше стає людей з ВІЛ-інфекцією. Ні.
Це, скоріш на все, говорить про інше, про те, що медичні працівники стали більше виявляти людей, які мають таку проблему. І це ще одна наша така, ну, великий напрямок роботи, це все ж таки підвищення професійної кваліфікації медичних працівників. І зараз в мене так само відбуваються поїздки по наших районах і містах, саме от з інформацією щодо, ну, на що треба звертати увагу при підозрі на ВІЛ-інфекцію. На що треба звертати увагу при підозрі на ВІЛ-інфекцію? От зараз для телеглядачів. Ну, знаєте, за 30 років насправді нічого не змінилося в головних ознаках або ознаках, які можна запідозрити. Тобто це підвищення температури тіла, да, тобто лихоманка, як ми говоримо. Це зменшення ваги, і людина для цього нічого не робить. І це, можливо, збільшення лімфатичних вузлів, тобто лімфаденопатія. Оце якби така класична тріада. Але я вам скажу, достатньо однієї ознаки з цих всіх. Але от якщо брати як класику жанра, то більше 70% на сьогоднішній день, от яких ми вперше виявляємо пацієнтів, то я скажу, що все ж таки вся ця тріада, вона присутня. Да. І додатково ще щось можуть бути якісь інші ознаки, але ознаки якогось вже, ну, скажімо так, важкого супутнього захворювання, яке і дало контакт цієї людини з закладом охорони здоров'я, причому з будь-яким закладом. Тобто ВІЛ-інфекція, як вірус, може багато років жити в організмі людини. Це такий тихий вбивця, напевно, що, і давати про себе знати не через місяць після зараження, не через півроку. Як найчастіше це відбувається? От приходять пацієнти, в більшості виявлених це випадково, чи люди от відчувають в статусі свого життя, що варто перевіритись? Ви знаєте, все ж таки більша кількість людей от на сьогоднішній день, вони це вже є звертання з якимись ознаками за медичною допомогою, і медичні працівники налаштовані і пропонують таке обстеження. Це десь приблизно, я вам скажу, це четверта частина, 25-30% ми виявляємо саме з таким. Тобто це говорить, що виявляється, ну, грубо говорячи, якби нові люди, але зі старою ВІЛ-інфекцією, це саме те, що ви говорите. Але зазвичай цій ВІЛ-інфекції вже більше 5 років. Тобто орієнтовно в середньому це 10 років. Друга категорія, яка найбільше те, що у нас на сьогоднішній день, це представники уразливих груп. Тобто урядові організації, а також державні структури, вони працюють з цими людьми і періодично здійснюють обстеження. Це і наркоспоживачі, це працівники комерційного сексу, це в'язні або в минулому, або сьогоднішні. Це все ж таки мігранти, особливо це мається стосунок до внутрішньопереміщених осіб. Це чоловіки, які практикуються з чоловіками, ну і таке інше. Юра, то чи ми живемо в стані війни? От, тобто країна так. Зараз в стані війни. Чи побільшало тих людей, які сьогодні, на жаль, набули статусу ВІЛ-інфікованої людини? Да, звичайно, війна додає нам роботи, саме те, що ми виявляємо ВІЛ-інфекцію серед військових. Але не переважно, а всі випадки, от які на сьогоднішній день у нас зафіксовані, це все одно не нова набута ВІЛ-інфекція. Це все одно стара ВІЛ-інфекція, набута тим або іншим шляхом. Або все ж таки це звичайний сексуальний шлях, або це через колись давнішнє споживання ін'єкційних наркотиків. Юра Анатольович, чи помолодшала ВІЛ-інфекція, як недуга? Ні, навпаки, вона постаршала. Да, тобто вона постаршала, да, і, ну, там, наприклад, один із останніх там, на минулому тижні, ну, як я говорю, хлопак, да, йому 59 років. Да, тобто це на сьогоднішній день вже набагато змістилося. Тобто, якщо порівняти з минулими роками, то орієнтовно десь плюс 10 років. Якщо раніше це було переважно частина 24-49, то ні. Сьогодні вже це воно сунулось на більш поважний термін, десь починаючи з 30 і надалі, а далі без обмежень. Через які елементарні речі ВІЛ-інфекція не передається? Тому що, скільки ми про це не говорили, все одно острах того, аби не заразитися, в суспільстві буде і буде. Ну, да, звичайно, так і до сих пір особливо так цікаво спостерігати за нашими клієнтами, які приходять в центр,
іноді там беруть хусточку, щоб там закрити двері або ще щось. Тобто, ну, цікаво так дуже, да? Або так намагаються там ліктем закрити двері або ще щось. Тобто, вони вважають, що так, от, що так, таке можливо. Іноді бояться, знаєте, так, надмірно, ну, знаєте, так, захищають медичного працівника, щоб, не дай Боже, там, щоб медичний працівник не доторкнувся якось до цього, до цієї людини. От. Але насправді в побуті ВІЛ-інфекція, на щастя, не передається. Тобто потрібен для інфікування завжди потрібна або кров, або інші біологічні рідини людини. А якщо ми будемо говорити, двірні ручки, басейн, полотенця, тролейбус, чхання, поручні, рукостискання, ні, це абсолютно немає ніякої небезпеки на сьогоднішній день. Нежить, чхання, от, ні. Слина не передається? Да, ні, слина не є фактором передачі, да, але слина є фактором передачі повітряно-крапельних інфекцій. Так, це, ну, тут зрозуміло. Да. Тобто єдиний, найбільш поширений шлях передачі ВІЛ-інфекції – це наркотики сексуальний шлях передачі – це більше. Це на сьогоднішній день майже вже 70% передачі, що в Україні, що в нашому регіоні. А наркотики? Да, це він якби другий, але, ну, на сьогоднішній день це 12, десь орієнтовно, ну, 10-12%, що для України, що і для нашого регіону. Хоча ви знаєте, що я можу сказати, що в деяких регіонах навпаки відбувається вже не перший рік збільшення кількості ВІЛ-інфікувань, от нових випадків, це саме через споживання ін'єкційних наркотиків. І там цей шлях вже знову набуває якоїсь дивної підйому хвилі, тобто і це він вже там більше 30%. Тобто це дуже цікаво, або погано працюють, але це не має відношення до нашого регіону на сьогоднішній день, не дивлячись, що дуже плідно організації працюють в спільноті споживачів ін'єкційних наркотиків і відслідковують обстеження, да? Тобто якби стандартний відсоток абсолютно стабільний у нас в цьому випадку. Але, ну, подивимось, чи це буде очікувати і наш регіон, тому що ви розумієте, чим двічі небезпечний шлях саме через ін'єкційне споживання? Це перше, це те, що передача тим самим шляхом, тобто зі своїми напарниками, партнерами по вживанню наркотиків. І друге, це сексуальний шлях передачі. Да? Тобто наркоспоживачі, вони є джерелом, якби, двома механізмами передачі. Ігор Анатолійович, довгий період вважалося, що ВІЛ-інфекція, якщо вона контрольована, то з нею можна жити довготривало. Тобто вмирають не від СНІДу, а вмирають від супутніх хвороб або ж, ну, від старості. Чи дійсно це є фактом? Ну, давайте так. Я можу от підтвердити реально це на наших людях, які на сьогоднішній день є. І якщо там говорити, там, ну, там, 2900 людей у нас приблизно перебувають сьогодні під медичним наглядом. Я вам скажу, що якщо б з 2004, тобто вже там 14 років не було антиретровірусної терапії, то відсотків, напевне, 70 цих людей вже б не було б на цьому світі. Да? Тобто це такий фактор, який говорить сам за себе. І те, що ми спостерігаємо вже якість життя людей, які знаходяться на антиретровірусної терапії, або те, що ви говорите, контрольоване життя і це контрольоване якісне життя, то ви знаєте, в них фактично, ну, відсутні медичні проблеми. Ну, скажімо так, серйозні, які потребують або фінансових вкладень, або які потребують багато часу. А звичайні такі проблеми можуть бути і грип, і пневмонія, і перелам, все, що завгодно. Тобто те, що притаманно будь-якій звичайній пересіченій людині. А якщо б цього не було, то, по-перше, це, якщо б не було цього лікування, то я вам скажу, що це було б і велике фінансове вкладення. Тобто ніякий центр СНІДу не справився б з можливістю, щоб з забезпеченням стаціонарної медичної допомоги, тому що велика кількість би потребувала саме медичної допомоги. І стаціонар тоді мінімум потрібен був би, я вам скажу, там ліжок на 100, так, це перше.
І, на жаль, половина з нього мала би працювати на що? На паліативну і хоспісну допомогу. Так. А це саме найнеприємніше, що є в цьому житті. Да? Тобто надавати вже таку симптоматичну допомогу людині, яка має померти. Антиретровірусна терапія, вона сьогодні є безкоштовною для тих, хто є носієм ВІЛ-СІД? Так. Да. Антиретровірусна терапія, вона забезпечується двома джерелами, а саме джерело Міністерства охорони здоров'я, це приблизно десь 70% ми отримуємо за рахунок централізованих постачань Міністерства охорони здоров'я, і десь 30% це за рахунок глобального фонду, тобто я навіть можу сказати, тобто на сьогоднішній день глобальний фонд нам забезпечує там 530 людей з ВІЛ-інфекцією антиретровірусною терапією, а Міністерство охорони здоров'я там 1300, трішечки більше, оце так. Акумулятивно там більше 1900. Якщо людей. В плані кошторису, скільки обходиться підтримка ВІЛ-інфікованої людини протягом місяця? Якщо брати антиретровірусну тільки терапію, то у нас є схеми, які можуть вартувати там приблизно місячний курс там 50-60 доларів і навіть менше, да? Тобто місячний курс. Ігор Анатолійович, от ви кажете, якщо враховувати курс, тобто тут персоніфікований підхід до лікування кожного? Звичайно. Тут немає класичної складової? Ні, звичайно, що є стандарти, є протоколи, згідно яких ми діємо, і такі протоколи є в усьому світі. І, звичайно, дивіться, для чого потрібні стандарти? Стандарти, вони потрібні, з одного боку, якби допомога лікарю в полегшенні, да? Лікарю призначення терапії. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що це все і фінансова складова. І, звичайно, всі намагаються, що в Україні, що, вибачте, в Сполучених Штатах, здешевити цей процес. І, звичайно, є і для цього напрацьовуються ці стандарти, щоб максимально була менша кількість схем і максимально дешеві препарати, звичайно. Але це не означає, що вони, якщо дешеві, то вони неефективні. Ні. У нас немає жодної такої схеми, щоб вона була неефективна для лікування. Тобто, або якщо ми таке з'ясовуємо, що для цієї конкретної людини ця схема не є ефективною, вона автоматично переключається і ми підбираємо абсолютно іншу схему, яка буде дорожче, не дорожче, це не має значення, але яка 100% має дати ефект. І тому оці стандарти, в тому числі, і призначені для того, щоб якомога ефективніше використовувати будь-які ресурси. Да. Ну, це така, знаєте, прагматичний підхід, але він абсолютно в усьому світі існує. І тому наше сьогоднішнє завдання, звичайно, знаєте, знаходити баланс. Да. Дуже непросто, мені здається. Між фінансами і між, скажімо так, клінічним аспектом. Да. Але я вам скажу відверто, поки що, ну, от на даний момент, все одно, якщо брати нашу клініку, то клінічний аспект завжди переважає. Відповідальність за лікування лежить не тільки на лікарів, який правильно розробив систему лікування, персоніфіковано підібрав. Напевне, тут головна складова все-таки на пацієнтові. Звичайно. Це те, що називається прихильність, да? Тобто не державною мовою, прив'єрженість. Да? Тобто це прихильність, яка випрацьовується, да? Тобто, ну, грубо говорячи, тренується людиною, да? І потім він все життя має отримувати це лікування. Я хочу, щоб ми всі розуміли, що це щоденний прийом пігулок, ефект від яких непомітний, особливо з часом, коли людина себе абсолютно нормально, якісно почуває, нібито людина здорова, і от психологічний момент, да, і людина вживає таблетки. І ви знаєте, через певний період в нього щодня п'є пігулки, і періодично виникає питання, так, я себе нормально почуваю, я здорова людина, може вже достатньо, а може вже не треба. Да, а може треба зробити перерву, або ще якісь інші питання. І оця прихильність, і тому у нас існує ціла команда психологів, соціальних працівників, які весь час підживлюють оцю цікавість, оцю прихильність до цього. Крім того, що лікарі, звичайно, але головний партнер і головний гравець, скажімо так, в антиретровірусному лікуванні – це, звичайно, тільки пацієнт. Тільки все від нього залежить. Мені так здається, що за стільки років роботи в центрі ви вже побачили і почули стільки життєвих історій, що згодом це вас надихне на якусь таку сповідь в вигляді книжки або ще чогось. Ігор Анатолійович, я до чого веду?
Чи часто буває так, що, почувши діагноз, у людини не просто кардинально змінюється життя, а воно розбалансовується до того періоду і після озвучення діагнозу? Чи розпадаються сім'ї? Чи йде переоцінка цінностей у людей? Ви знаєте, якщо будемо говорити про особисте життя людей, то переважно більшості не впливає. Да, на, я маю на увазі там, де є такі потужні родинні зв'язки, зазвичай це і підтримка, і допомога, але зазвичай це ще один факт. Це, вибачте, але нам ще потрібен статевий партнер. Розумієте? Да? І якщо тоді, от брехати не буду, нам тоді, якщо є у нас пара людей, звичайно, нам краще, нам простіше працювати, а вже не говорячи, що їх тоді якби не один плюс один, да? А їх пара. Да? І це і їм так легше, набагато легше. От, і навпаки, тоді ми залучаємо родину для допомоги. Да. І все. І тоді воно більш-менш стабілізується, і в тому числі психологічний стан цих людей. Але, звичайно, переоцінка цінностей у людей відбувається, у переважної більшості людей відбувається. Тобто вони, знаєте, вони отримали ціну сьогоднішнього дня, вони отримали ціну в деяких випадках здоров'я, так, і вони розуміють, що вони мають жити щодня. Оце на багатько от, відбувається такі, не те, що випадки, ні, а воно ну, фактично у багатьох людей. І вони тоді вже не дуже там планують якісь захмарні якісь мрії або ще щось, а вони чітко розраховують, що коли, як вони мають зробити. І на дуже довгий термін вони не відкладають, і в тому числі відпочинок. Якщо потрібно, значить зараз це треба робити, а не чекати, як, а знаєте, як колись ми ще встигнемо. Ні, треба жити сьогоднішнє, і багато людей так живе. Це в повному сенсі смакування життя. Звичайно. Кожен день проживати так. Як повноцінно якісно. І якісно. Да. Щоб було про що згадати. Дякую вам, Ігор Анатольовичу, за таку цікаву, дійсно, і змістовну розмову. Знаєте, тема Вілснідо, вона така обширна. Можемо говорити ще годину, і, напевне, і цього буде мало. Тут варто, напевне, звернути увагу наших глядачів на те, що свідомість кожного в посиленому режимі убезпечить нас від тих наслідків, про які сьогодні ви говорили. Адже від Вілснідо, напевне, що, може, помиляюся, не застрахований ніхто. Ви знаєте, я хочу, щоб от реально, щоб кожна людина розуміла, що вона є відповідальна за своє життя. І це не тільки по відношенню, до речі, до ВІЛ-інфекції СНІДу. Да, так сталося, що я цим займаюся. Але насправді кожна людина відповідає, і вона має оцінювати його і розуміти, які можуть бути наслідки, якщо так можна говорити. Да, наслідки, вони бувають позитивними, але бувають і такі, які, що називаються ВІЛ-інфекція СНІД. Так що оце все потрібно оцінювати. Спокійно ставитися до будь-яких ситуацій, які б вже не відбулися, тому що вороття назад немає. І саме головне не стояти на місці. Щось відбулося, знати, що є той або інакший заклад, або охорони здоров'я, або ще інше, якщо це питання в комусь іншому розрізі. І звертатися до людей, і питати поради, і що робити. Це був телепроект «Лінія здоров'я». Експертом сьогоднішньої програми був Ігор Анатолійович Матковський, головний лікар Вінницького обласного центру боротьби та профілактики ВІЛ-СНІДу. Бережіть себе, цінуйте життя і будьте пильними. Нехай щастить, будьте здорові!